Вітаю глядачів першого місцевого. Це програма «Патруль» і я її ведучий Ілля Томашевський. Сьогодні ви дізнаєтесь про головні кримінальні новини міста та області. Отож, далі ви побачите. У Гущанському районі комбайн вчинив смертельний наїзд на місцевого жителя. У Мельницькому районі дільничні виявили рекордний посів маку. Про це та інше дивіться детальніше далі. У Гущанському районі людину переїхав комбайн. До поліції надійшло повідомлення від медиків швидкої, що в селі Томахів вони констатували смерть 59-річного місцевого жителя. За результатами огляду місця події, слідчо-оперативна група з'ясувала, що на чоловіка допустив наїзд водій невстановленого транспортного засобу. Поліцейські Гущанського відділення визначили особу, причетну до ДТП. Ним виявився 38-річний місцевий житель. Повертаючись комбайном додому, він наїхав на чоловіка, який знаходився на узбіччі. Згідно із лікарським свідоцтвом, смерть 59-річного жителя села Томахів настала внаслідок травматичного шоку, множинних переломів кісток тазу з ушкодженням внутрішніх органів. У рамках досудового розслідування, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, слідчі управління встановлюють усі обставини смертельного наїзду. Водій комбайна за результатами розслідування був тверезий, у нього також відібрали зразки крові для визначення стану сп'яніння. П'яні керманичі й надалі продовжують наражати жителів Рівненщини на небезпеку. Цієї ночі інспектори виявили ще одну жертву – зеленого змія. На вулиці Макарова обласного центру патрульні помітили, що кермувальник не пристебнутий, і вирішили зупинити. Правоохоронці за допомогою відповідних сигналів попросили водія про зупинку, але останній проігнорував цю вимогу та почав тікати. Після чого горе-водій здійснив декілька наїздів на бордюр та нарешті зупинився. Патрульні виявили 30-річного водія явні ознаки алкогольного сп'яніння. Він у присутності свідків відмовився пройти освідування. На нього склали постанову за керування авто з непристебнутим ременем безпеки, а також протокол за керування авто у стані сп'яніння із приміткою відмова та протокол за невиконання вимоги про зупинку. Водія відсторонили від керування. Міру покарання йому має визначити суд. Поки що це адміністративна відповідальність зі штрафом 10 1200 гривень та позбавлення права керування на 1 рік. У Мельнівському районі дільничні виявили рекордний посів маку за цей сезон. Профілактичні заходи, спрямовані на виявлення і знищення незаконних посівів наркомісних рослин маку і конопель, розпочалися 20 травня і триватимуть до 24 вересня. Днями правоохоронці зафіксували посів майже 3000 рослин. До слова, рекордна кількість посіву із часів незалежності була зафіксована торік на Полтавщині – 200 гектарів снодійного маку. Згідно з чинним законодавством, за незаконний посів або вирощування понад 500 рослин маку або понад 50 конопель передбачається кримінальна відповідальність у вигляді від 3 до 7 років позбавлення волі. Жителі Рівненщини не перестають дивувати та ставлять рекорди у будь-якій сфері. Відтак, нещодавно на території Рівненської області правоохоронці задокументували 4 факти незаконних посівів снодійного маку. Загальна кількість знищених наркомісних рослин становить близько 3,5 тисяч головок. Близько 11:20 дільничний офіцер поліції Млинівського відділення на земельній ділянці 61-річної жительки села Кораблище виявив посів маку в кількості 2750 рослин. Жінка запевнила, що вирощувала його виключно для власного споживання. Та це не єдиний випадок, який зафіксували правоохоронці. У селі Бокійма поліцейський офіцер громади на земельній ділянці 67-річної місцевої жительки виявив близько 500 рослин снодійного маку. Із початку профілактичних заходів правоохоронці задокументували 127 фактів незаконних посівів, за якими розпочаті досудові розслідування. Поліцейські знищили майже 25 тисяч наркомісних рослин, 22 760 рослин маку та 2155 конопель. Нагадаємо, що такі оперативні профілактичні заходи мак щодо посівів наркомісних рослин триватимуть ще 2 місяці.
Я вам нагадую, не займатися незаконною діяльністю, аби задовільнити свої потреби. А якщо ви стали випадковим свідком злочину, аварії чи пожежі, або маєте цікаву тему для програми, телефонуйте на гарячу лінію телеканалу або пишіть нам у Viber за номером 096 11 40 011 або стисло пишіть свою проблему і надсилайте її нам на електронну адресу patrul@rivne1.tv. Але не перемикайтесь та слідкуйте за головними новинами нашого міста із Інесою Пославською. Наразі це всі кримінальні новини на сьогодні. Бережіть себе та рідних. Бувайте!